Тим часом українцям обіцяють нові зарплати. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив, мінімальну заробітну плату для людей потрібно підвищити. Але експерти запевняють, радіти зарано. Скільки ж мають отримувати українці та чому дехто називають такі дарунки від влади пасткою? Розбиралася Анастасія Комендантова. На черговому засіданні Кабінету міністрів України Володимир Гройсман вийшов із резонансною ініціативою. І ми пропонуємо, щоб в 2017 році мінімальна заробітна плата в країні дорівнювала 3200 гривень. Ми з вами забезпечимо в країні двократне збільшення мінімальної заробітної плати. Суму у 3200 гривень прем'єр-міністр назвав гідною оплатою праці українців. Мовляв, таким чином можна підняти бажання людей працювати на благо держави. Експерти розповідають, ідея, безсумнівно, не може не радувати. Але існує низка ризиків. У разі, якщо в бюджеті не вистачатиме купюр, їх доведеться друкувати. Якщо грошей напечатати більше, то на них не хватить товарів, а так як ці гроші треба буде потратити, то будут недостаток этих товаров. Что это? Товары станут дороже. Это и есть инфляция. До того ж, недобросовісні підприємці можуть переводити працівників на неповний робочий день, а відповідно і виплачувати зарплату вдвічі меншу, тобто таку, яка є зараз. Словом, заразом чиновники планують з 2017 року підвищити пенсії на 10%. Анастасія Комендантова, Олександр Сокол, новини СТС.